на всі 100. 100% енергії ранку. Отже, друзі, зараз ми поспілкуємося, таку у нас сьогодні така серйозна тема, ось як я і зазначала перед музичною паузою, так, що ця тема стосується, ну, 100% кожного, тому що ця тема пов'язана із зором. І сьогодні до нашої студії завітала лікарка-офтальмолог Карина Карапетянц. Я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Пані Карино, ось, мабуть, перше таке запитання, яке поставив мені наш оператор перед початком ефіру, я поставлю його вам. Окуліст та офтальмолог. Різниця є взагалі чи немає? Взагалі-то різниці немає, бо окуліст – це лікар очний, так, латиною, офтальмолог – грецькою мовою. Тобто це одне й те саме. Ось бачите, вже починаємо з вами потрохи так дізнаватися щось нове. Ось називається «Вік живи, вік учись», так? Хочеться поспілкуватися взагалі про зір, так? І спочатку, доречно, я думаю, буде назвати, чому у нас погіршується зір. І чи, можливо, є якесь там дослідження, статистика, який зір був, наскільки він був гарний або навпаки, так, поганий раніше. І зараз ось в сучасності, коли всі у гаджетах, хочеш ти того або ні, але ось, ну, всі сидять там перед комп'ютерами, ноутбуками, телевізорами, ну, кому що потрібно, так? Або ж перед телефоном. Так, є і статистичні дослідження, є історія цього питання, але скажу зразу, значить, погіршення зору можуть бути з різних причин. Як це не обов'язково комп'ютер, так? Не обов'язково, так. Є генетична якась історія, є вже набуті погіршення зору. Значить, вони можуть бути як не дуже такі серйозні, які потребують, ну, максимум там очкової чи лінзової корекції, або можуть бути зв'язані із серйозними захворюваннями. І не завжди людина може сама зрозуміти, чи це серйозна проблема, чи ні. Значить, зразу вашу увагу зверну. Якщо у вас є гостре порушення зору, чи це там за декілька часів, чи за декілька днів, це, значить, з вами случилось, вибачте, значить, зразу звертайтеся до лікаря, якщо це травми, гострі травми. А як зрозуміти, що це якраз ось, ну, гострі проблеми з зором, тому що, ну, гострий біль голови, так, то, в принципі, зрозуміло. Ну, я ж кажу, якщо це... там ввечері лягли спати, утром встали, глаз не бачить, око не бачить. Значить, це вже гостре порушення зору. Якщо утром бачив, там через півгодини, через там годину бачите, що якісь проблеми з оком, і вони не проходять там півгодини, годину, дві. Тобто треба вже звертатися до лікаря. Це гострі порушення зору. Ну ось ми з вами якраз говоримо, мабуть, про той період людини, так, коли вона вже доросла або маленька, але у такому віці, коли вже може про це сказати, так, що ось, так, так. Ну, в мене поганий зір, я погано бачу там через якісь певні причини, так. А якось щодо маленьких дітей, я, можливо, ви теж чули цю історію. Я згадала ось, коли батько одного маленького хлопчика, Дмитро Маломуш, вони дуже довго боролися за те, щоб їх син бачив, і чомусь, ну, зазначав, що не одразу навіть лікарі помітили, що щось із зором не так з очима дитинки. Я вже закінчу про так, травми, прошу, бо я не договорила. Якщо у вас гостра травма, звертайтеся якомога скоріше до лікаря. У нас є обласна офтальмологічна лікарня, яка круглий день, якби цілодобово приймає хворих із травмами. Чим раніше вам допомогу нададуть, тим більше вірогідність, що ваше око буде бачити. Тобто це важливо. Значить, далі, що стосовно дітей. Маленькі дітки в нас оглядаються в рамках нагляду педіатрів та окулістів згідно наших протоколів. Значить, дитину оглядає лікар ще в роддомі, дивляться там і очне дно, і дивляться на наявність якихось таких патологій серйозних, особливо недоношених дітей. Потім діточок наблюдає, якби, педіатр,
І при необхідності, якщо він там помічає якісь проблеми, направляє до окуліста. Але дітки маленькі так не можуть сказати, чи він гарно бачить, чи погано бачить, вони ще цього не розуміють. Тобто мами, дивіться за своїми діточками і дивіться, якщо є якась косоокість, якщо дитинка, ви бачите, що вона не звертає уваги на якісь там предмети, не бачить там близько чи далеко, тобто ви розумієте, що вона повинна це бачити, а вона не бачить. Значить, тоді звертайтеся вже до свого лікаря. Зараз це все через педіатра все робиться. Тобто педіатр дає направлення вже до окуліста, якщо це потрібно. Значить, і майте на увазі, що дітки маленькі, в них до 6-7-8 років, до 6, в них ще є далекозорість так звана. Тобто в них плюси, вони не так, дуже так гарно бачать. Ну, те, що поблизу знаходиться. Те, що поблизу, я щось, да, дуже там мілкі предмети. Ну, це, я так розумію, увага просто сконцентрована, мабуть, на тому, що десь подалі знаходиться від дитини, правильно? Ну, вони, ні, ну, діточки, як, ігрушками вони граються нормально. От, просто щось маленьке, щось, ну, це не дуже їм мішає в їхньому житті, у діточок. Ну, тобто, ну, тобто, це, якщо дитинка не побачила щось, це, до речі, у якому віці чи скільки місяців має бути якийсь предмет, який знаходиться поруч, то не, значить, так страшно. Дітки, так, дітки починають слідкувати за рухами вже у місяць. Місяць-два вже дітки слідкують за рухами. І потім вже зір становиться краще, і дітки вже там у віці десь півроку і старше, вони вже граються з дуже, ну, з такими мілкими, дрібними іграшками, да, вибачте за мою українську, не дуже гарно. От, так що щодо діточок, це все, ну, як нагляд. Тільки мами повинні слідкувати за цим. І мами, дуже прошу, не оставляйте дітей самих без нагляду, бо часто діти отримують травми якісь, а мами навіть не можуть пояснити, що в неї болить. Да, тобто дитинка десь впала, там ударилася, мама навіть не бачила, що сталося, бо вона в цей час десь в іншій кімнаті була. Я думаю, тоді тут ще важливо зачепити ще один аспект, так, наскільки систематично мати з дитиною і потім вже в дорослому віці, так, людина має ходити до лікаря-офтальмолога та перевіряти свій зір. Значить, у нас перевіряють зір обов'язково, коли діти йдуть у дитсадок. Вони проходять медогляд. Потім в школі це майже кожен рік. Вони проходять медогляди, і там є і обстеження окуліста. Тобто, якщо у вас немає ніяких там скарг, мама не звертає там великої уваги, що в дитини є якісь проблеми, то це можуть на прийомі у окуліста це виявитися. От. А вже в дорослому віці ви вже самі дивитеся, як. Тому що начебто ось розуміємо, так, що систематично потрібно там ходити перевіряти, ну, свої зуби до стоматолога, там, так, робити так флюорограму, так, а ось про зір чомусь ми часто дуже забуваємо, хоча й скаржимося, що щось мені там поганенько видно. Значить, зір – це така річ, що ви зразу будете бачити, якщо є якісь зміни. Тобто вчора бачила гарно, сьогодні вже бачу не гарно. От. І можете звернутися до лікаря тоді, коли вам воно, ну, починає вже заважати у вашому житті. Чи може це бути, до речі, просто втома, так? Що ось, ну, сьогодні, можливо, там я просто, звісно, втомився. Звісно, це як може потрібно бути розвантажити свої очі, який має бути відпочинок, ну, окрім сну, можливо, ще щось порадити. Ну, по-перше, сон. Сон повинен бути 7-8 годин. Без цього будуть проблеми не тільки з зором, будуть проблеми із судинами, зі всім там іншим. От. Якщо ви не працюєте близько із гаджетами, з комп'ютерами, тобто робота вблизі, значить, в принципі, достатньо просто нормального сну. Якщо ваша робота пов'язана з комп'ютером, пов'язана з роботою. Ну, зараз інколи навіть не робота, а ось просто вільний час людина має, вона вирішує, так, ну, посиджу я в гаджеті, так? Ну, так. Ну, посиджу в гаджеті, ви можете самі собі зробити там режим, там півгодини посидів, там 15 хвилин пішов, там кофе попив. А якщо ви працюєте, там, ну, якось сложніє.
як складніше, okay, складніше, так. Складніше це регулювати. Але кожні 40-50 хвилин потрібно відпочивати від комп'ютера, від гаджета. Тобто десь подивитися в окно. Тобто давати відпочинок і техніці, давати і собі, так? Давати відпочинок собі в першу чергу, бо очі наші мають... Ну, вони як? втомлюються, це так. Це якраз і... про що ми казали з вами. Так, і навіть ваше питання було на початку, я на нього не відповіла по поводу змін статистичних. Так. Гостроті зору. Значить, останній час, коли наше життя вже таке розвинене, інтернет, комп'ютери, гаджети, діти багато часу проводять за цими гаджетами, і в них і уроки вони роблять якось. Ну, тим паче, що ось за час карантину, так, карантинних умов, то і дистанційне навчання було, тут вже нікуди було діватися. Ну, так, да, і не так у деяких містах, у нас з цим не було проблем великих, а в деяких містах навіть на вулицю вийти, там проблема була в людей. Так. От. І останній час у дітей багато... Діточок наших мають короткозорість. Тобто є дослідження у странах Азії, там де... Це коли мінус, правильно? Коли мінус, так. Коли вдаль поганий зір. Є дослідження по странах Азії, там де раніше з'явилися комп'ютери, раніше це все розповсюджилось, в них діти, до 90% дітей мають короткозорість. Значить, в великому проценті випадків цих достатньо просто очкової чи лінзової корекції, адекватної. Тобто зараз повна корекція назначається діточками, вони в цих очках і ходять, і працюють, і читають. Тобто цілий день в них проводять. І це забезпечує, ну як, останавливає, зупиняє прогресування цього процесу. Тобто, мами, якщо ви помітили, що дитина погано бачить, вдаль. Тобто такі в сіточку, так, такі чорні окуляри, чи не обов'язково? Ні, просто мінусові окуляри чи лінзи, якщо дитина окуляри там не хоче носити, є деякі дітки, які не хочуть. Ну, от, можна лінзи назначати, тобто діточки в лінзах ходять. Є зараз дуже такі прогресивні методики, є парагон-лінзи, які одягаються тільки на ніч, а в день дитина гарно бачить після них. Там... Сложний процес. Цікаво, насправді не чула про таке. Є таке в Одесі, є такі. Я чому запитала якраз про окуляри, так, у сіточку таку. Я думаю, що ви про них знаєте. Чомусь одразу згадала в дитинстві, що ось казала, так, а тим, у кого поганий зір, потрібно будуть якісь такі коригуючі окуляри, якщо я правильно розумію, так. І одразу чомусь не хотілося, щоб в тебе був поганий зір, тому що, Боже, як то я буду виглядати в тих окулярах, тим паче ще й таких. Коригуючі окуляри це є окуляри плюс чи мінус. Тобто це окуляри, які коригують ваш зір до одиниці чи до, там, до переносимої, це називається, переносима корекція. Тобто коли людині в них комфортно. По поводу окулярів є дівчата, які не хочуть носити очки. Ну, а є дівчата, є які, ну, приходять і кажуть, назначте мені хоч маленькі, бо мені в очках гарно. Краще. Тобто це залежить тільки від сприйняття. Ну, мода, тренди зараз все змінюються. Раніше то було, мені здається, складніше. Діти були більш жорсткими, хоча, можливо, я помиляюся, і вони ну, просто вигадували якісь прізвиська, так, для тих, хто якраз носив окуляри. Ну, діти завжди, мабуть, одні ті самі. Тобто люди не дуже змінюються з часом, тобто особливо маленькі діти. Але насправді класно, що вигадали такий тренд, так, що ось в окулярах зараз стильно, модно, так, і якщо у дитини дійсно поганий зір, вона не буде там десь ховатися і намагатися сховати ось це і не казати там своїм рідним, так, що ось, ой, в мене поганий зір і треба буде носити окуляри. Якраз навпаки, вона ну, швидше піде, перевіриться у лікаря, правильно? Насправді по-разному буває. Тому мамі треба теж звертати на це увагу. Тобто не всі дітки якби к очкам відносяться адекватно. Так. Ще насправді залишаються питання. Я думаю, що якось ми ще обов'язково про це поспілкуємось, тому що питань в мене як мінімум 5 залишилися до вас. Але ми вже маємо завершувати нашу програму. Пані Кирино, я дякую за те, що завітали на наш ранковий ефір, розповіли інформацію. Думаю, вона обов'язково стала важливою і актуальною, навіть у зараз, не дивлячись на те, що є в нас і COVID-19, який на першому
місті у нас. Отже, завершуємо цю програму на всі 100. Для вас працювала Світлана Вовк. 100% енергії ранку.